І зараз можемо побачити зустріч першого заступника голови НАБУ Яківа Смолія з членами фракції Радикальної партії. В 2016 році Національний банк прийняв рішення про так звану делеговану модель готівкового обігу. Ми плануємо протягом цього наступного року передати цю функцію комерційному сектору. Сховища, які сьогодні розташовані в приміщеннях Національного банку, будуть використовуватися за призначенням, що призведе до зменшення витрат Національного банку, а підкріплення готівки, оброблення, знищення буде здійснюватися силами Національного банку і тим обладнанням, яке знаходиться в нас і на банкнотно-монетному дворі, і в сховищах. Крім того, ми запланували побудувати один касовий центр в Західному регіоні, про що ми вже неодноразово говорили. Це буде у Львові. Ми маємо земельну ділянку, зараз ведуться предпроєктні роботи, і цей проєкт розрахований на 3-4 роки до завершення його в цілому. Що стосується золотовалютних резервів, то дійсно сьогодні частина із них сформована за рахунок позики Міжнародного валютного фонду. І співпраця з Міжнародним валютним фондом на сьогоднішній день для України є важливою, оскільки крім коштів, які ми отримуємо, також вимогою є проведення відповідних реформ. І ми очікуємо в цьому році продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом. Ми закладували в наші прогнози отримання від МВФ біля 2 мільярдів доларів. Відповідно, при співпраці з Міжнародним валютним фондом інші іноземні фінансові компанії будуть надавати позики і здійснювати прямі іноземні інвестиції для підтримання і платіжного балансу, а також для вкладання в розвиток української індустрії, української промисловості. Я хочу сказати, що Гонтарева готова прийти на Верховну Раду, прозвітувати, коли буде призначено таке подання, і відповідно внесення моєї кандидатури. Я також готовий озвучити програму діяльності, приблизно те, що ми сьогодні я говорив на фракції в Верховній Раді, коли в той день, коли це буде призначено. Яка ставка Федеральної резервної системи Сполучених Штатів? На сьогодні 1,5%. 1,25, 1,5. Яка ставка Європейського центробанку? 0. Британського? Мабуть, 1. Японського? Не можу сказати. Українського? 16. У мене просте питання, чому наш бізнес не може брати такі дешеві кредити, як Центробанк, як європейський бізнес, як американський бізнес і так далі? Рівень інфляції за минулий рік 13,7%. Так. Одним із інструментів, яким Національний банк може впливати на зниження інфляції, є облікова ставка. Ми прогнозуємо падіння інфляції в 18-му на середину 2019 року до однознакового показника. До тих пір, поки інфляція буде висока, облікова ставка... Одну хвилину, але ви ці інструменти вживаєте за якої умови? Коли природа інфляції яка? І та частина, на яку Національний банк може впливати, і та частина, на яку ми можемо не впливати, відповідно, наша ставка не може бути інструментом. Але... Яка логіка брати, вам МВФ дає запозичення під які проценти? Під 3, 4? Нижче. Менше. От скажіть, чому МВФ вам може давати під 2-1,5% запозичення, а ви нашому бізнесу не можете давати? Не даєте під 1,5, дайте під 5. Чому під 30? Я говорив сьогодні, що ціну... Ви так сказали, що цього ніхто не почув. Повторіть ще раз. Чому ще раз? Я почав з того, що вартість кредитів сьогодні не тільки облікова ставка, а і ризики, які бере на себе банк, видаючи кредит позичальнику. І в ту ціну ресурсу закладається цей ризик. Для того, щоб зменшити цей ризик, повідно, крім облікової ставки і інші фактори, які на це впливають, в тому числі і прийняття відповідних законопроєктів, які можуть ці ризики знизити. Скажіть по пунктам, які треба прийняти законопроєкти, щоб завтра люди могли брати кредити в банку під 5% річних?
Пакет економічних законопроєктів, які стосуються банківської діяльності, я озвучував. Сьогодні в Верховній Раді закон про кредитний реєстр. Надіюся, його проголосують. П'ятий раз голосують. Наша фракція голосує. Це дуже важливо. Дякую. На жаль, в одному парламенті багато боржників, не тільки неплатників аліментів, а й кредитів понабрали і вертати не хочуть. Тому не хочу, щоб громадськість знала, хто должен. Раз, далі. І що ще? Захист прав кредиторів. Але цей законопроєкт вже тричі міняв назву, не знаю, яка сьогодні. Захист прав кредиторів. Два. Далі. Що ще? Закон про банкрутство. Три. Далі. Закон про компанії з управління активами. Чотири. Далі. Якщо ці закони будуть прийняті, це... Якщо ці закони будуть прийняті, які будуть кредити в банку? Чотири з основних. Чотири з основних. Я надіюся, що в наступному році ставка облікова буде зменшуватися в зв'язку з зменшенням інфляції і наступний. У нас тільки цей рік почався. До наступного з вами хрен доживеш. Ви за цей рік говорите, а не за наступний. Ви ж мені сказали, що до 63 повинен дожити. Постараємося дожити разом. Ви доживете, а народ, а бізнес? А бізнес з вашими ставками? Колеги, ну ви бачите, що кандидат, звісно, плаває. Я з більшим успіхом міг би претендувати на голову Нацбанку. Розумієте, якщо ви розказуєте, вам треба раз, два, три, чотири законопроекти, і тоді ви знизите, так візьміть, прийміть, давайте ми вам допоможемо, давайте ми трибуну заблокуємо, давайте ми що завгодно зробимо, але дайте дешеві доступні ресурси. Ви поповнюєте золотовалютні резерви за рахунок кредитів, набираєте нові, щоб віддавати старі, бізнес програє через вашу грошово-кредитну політику, а ви нам розказуєте про те, що ми не можемо по-іншому розвиватися. Можемо. Хто хотів би питання задати? Я бачу, Галасюк аж підскакує. Віктор, від обурення підскакує. Будь-яка людина, яка вас чує, обурюється. Тому що те, що ви говорите, це принижує кожного українця. Коли люди вас слухають, то вони бачать, що просвіта немає, перспективи немає. От що люди бачать з ваших відповідей. Галасюк, будь ласка. Дякую, Олеже Валерійовичу. Яків Васильович, 5. Професійних питань, на які б ми хотіли, і весь український народ хотів би почути фахову і відверту відповідь. Я прошу вас їх зафіксувати. Питання перше. Ваше ставлення, ваша оцінка політику, яку провадила Гонтарева. Зачищення банківської системи, ліквідація фактично 80 банків, що за оцінкою Українського кредитно-банківського союзу і Українського товариства фінаналітиків призвело до втрати 80 мільярдів гривень обігових коштів бізнесу в цих банках, які фактично були вбиті. Втрата близько 60 мільярдів гривень на банківських рахунках людей в цих банках. Сьогодні ми бачимо, що рівень заощаджень населення 0,5%, тобто в людей немає зовсім коштів. Це стало наслідком, в тому числі, політики, яку проводив Національний банк під керівництвом Гонтаревої, і ви її перший заступник. В цьому ж питанні, як ви оцінюєте систему депозитних сертифікатів, через яку фактично на сьогоднішній день 67 мільярдів гривень вимито, замість того, щоб кредитувати реальний бізнес, надавати доступні кредити виробничим підприємствам, на розвиток інфраструктури, на інновації, сьогодні Національний банк через підняття облікової ставки, які ви запровадили, платить 18% річних банкам за те, щоб вони не кредитували економіку. Тобто ви випустили ці депозитні сертифікати, ви забрали у банків кошти, їм невигідно кредитувати. Хто буде сьогодні кредитувати бізнес, коли можуть гарантовано купити під 18% гарантованого доходу депозитні сертифікати і на цьому заробляти? Наступним питанням в нас буде, це вже не сьогодні, це ті банки, які на цьому заробляють. Нас це буде особливо цікавити. Чи рівномірно розподіляються взагалі ці депозитні сертифікати? Гроші мають працювати на реальний сектор економіки, на створення робочих місць, а не на фінансові афери, як сьогодні. Обрані банки через депозитні сертифікати заробляють, а український бізнес потерпає від відсутності кредитів. Я вже не кажу, і я хочу почути вашу відверту оцінку по цьому ж першому питанню. Це все перше питання. Гонтарева відкрито офіційно виступала проти створення експортно-кредитного агентства в Україні, яке ми з Олегом Ляшком, з командою радикальної партії вибороли в парламенті цей закон для того, щоб український бізнес міг отримувати експортери кредити не під 13-15%, а під 3-4%. Це реальні
нормальний механізм. І я навіть був змушений їхати і мати зустріч Сполучених Штатів Америки з одним з керівників профільного міністерства для того, щоб переконувати наших партнерів, що вони не мають виставляти ніяких там умов по лінії МВФ і так далі, яке б це блокувало. Гонтарєва відкрита виступала проти українського експортно-кредитного агентства. Але після кілька тижнів після цього вона, по суті, лобіювала закордонні експортно-кредитні агентства в Україні, сприяла їх діяльності. І сьогодні білоруські трактори продаються за підтримкою білоруської держави під дуже низькі проценти через український Ексімбанк, який мав би насправді сприяти українському експорту. Тому це перше питання. Ваша оцінка політики Гонтаревої щодо зачистки банків, щодо афери з депозитними сертифікатами. Я взагалі переконаний, що вони мають бути скасовані як клас, як інструмент. Вони просто сьогодні руйнують українську економіку. І Національний банк сьогодні цьому, по суті, допомагає. Значить, і створення експортно-кредитного агентства. Друге питання. Яка ваша оцінка, яке ваше ставлення до проєкту змін до Конституції України? Законопроект 5303, який ініційований нами з Олегом Ляшком, підписаний 174 народними депутатами України. Цей проєкт змін до Конституції встановлює, що ціллю діяльності Національного банку має бути не боротьба з інфляцією, що є повним безглуздям. Це як збивати температуру у хворого замість того, щоб його лікувати. А має бути, як в Сполучених Штатах Америки, 4 цілі одночасно. Це фінансова стабілізація, це сприяння довгостроковому економічному розвитку, це поміркований рівень довгострокових ставок, тобто доступні кредити. І четверте, найголовніше, це сприяння подоланню безробіття. Не мають бути уряд, парламент і Нацбанк, як лебідь, рак і щука, тягнути в різні напрями. Не може бути ціллю Нацбанку боротьба з інфляцією, коли інфляція, так як каже Олег Валерійович, вона викликана не тим, що у людей зайві кошти, не тим, що вони пішли і набралися кредитів в банках, а викликана вона тим, що в нас слабка промисловість, велика імпортозалежність і піднімають комунальні тарифи вручну. Тобто ви підняттям облікової ставки робите ще гірше. Тому це друге питання, ваше ставлення до проєкту змін до Конституції, який розширює завдання Національного банку. Третє питання. Політика облікової ставки. На сьогоднішній день глибина економіки в порівнянні з тією, яка вона була в 2009 році, знизилася вдвічі. Кредити до ВВП в 2009 році 84%, сьогодні 42%. Так це на фоні катастрофічного падіння ВВП. Це значить, що Україну перетворили на фінансову пустелю. Це значить, що реальний сектор економіки і виробники, вони не можуть сьогодні взяти кредити на розвиток, на модернізацію, на конкуренцію. Вони поставлені в нерівні умови з закордонними конкурентами. І робить це Національний банк. За чиєю вказівкою? Чи МВФ, чи президента України? Це ви нам скажіть відверто відповідь на це питання. Хто заставляє це робити? А якщо не заставляє, то хто приймає такі рішення всередині Національного банку? Як може бути так, що сьогодні українська економіка 12-та за дороговизною з кінця, за дороговизною кредитів на рівні Гондурасу, Конго? Як це таке може бути? Як в цих умовах ви можете розглядати підвищення або збереження такої драконівської облікової ставки? Я хочу наголосити, що влада у Національного банку може навіть і не менше, ніж у уряду. І підвищивши цю облікову ставку, ви фактично даєте заробляти отим спекулянтам 70 мільярдів гривень, на які ви тепер будете платити не 16,5, а 18% по депозитним сертифікатам. От в мене є відповідні дані, і ми хочемо чітку відповідь на це питання. Четверте питання. Це взагалі керованості діяльності Національного банку і підзвітності Національного банку парламенту. От я мав нещодавно спілкування з першим заступником голови Комітету з питань фінансової і банківської діяльності. Простий приклад. Звертається банківська спільнота щодо сумнозвісної постанови 92-ї. Да, яка в штучний абсолютно спосіб вдвічі необґрунтовано змінила певні нормативи банківської діяльності, чим ставить під загрозу інвесторів, добропорядні банки і так далі. Кілька разів комітет звертається до вас щодо цього питання, у відповідь отримують відписки. Відписки без конкретних відповідей. Чи були проведені консультації з банківською спільнотою? Чи була зроблена оцінка регуляторного впливу цього нормативного акту? Більш того, пан Довбенко вам у своєму листі пише, що він щиро розчарований такою позицією і такою відповіддю і відпискою Національного банку. Я перекладаю з інтелігентної мови. Це означає втрату підзвітності Національного банку профільному комітету і парламенту. Не мені вам казати, що це буде означати в перспективі, незалежно від того, яке сьогодні буде голосування в парламенті. Тому я вас закликаю дослухатися до парламенту і відстоювати державницьку позицію. Нарешті, останнє питання. Це валютна лібералізація. Ми з Олегом Ляшком, з командою Радикальної
Радикальної партії внесли законопроект 7155, який суттєво звужує, по суті відміняє існуючий формат обмежень на продаж обов'язкової валютної виручки експортерів. Ви знаєте, що таких регуляцій ніде немає сьогодні в світі, може в кількох африканських країнах. Такого інструменту регулювання, як сьогодні використовує Нацбанк, сьогодні в світі немає. Подивіться на статистику українського експорту, куди він падає, коли він примітивний, сировинний. Люди, навіть ті, що експортери, що заробляють валюту, вони її в країну не заводять, тому що це не вигідно. Тому що в Нацбанку збудували під керівництвом Гонтаревої таку систему, яка робить невигідною легальну роботу, виробництва, розвиток промисловості в Україні. Які ваші плани? Чи ви підтримуєте нашу ініціативу про відміну цих драконівських норм, щоб валюта заходила в країну? Бо ще раз, Олег Ляшко абсолютно правильно наголосив. 10 років від'ємний торгівельний баланс минулого року мінус 5 мільярдів доларів США. В цих умовах всі ті законопроекти, про які ви кажете, ну це точно не пріоритет, а це точно питання другого чи третього порядку, бо пріоритет – це є виправлення торгівельного балансу. Як можна виправити торгівельний баланс? Лише через експортну експансію і лише через імпортозаміщення. І це те, що пропонує наша команда і в антикризовому плані розвитку економіки, і в промисловому пакеті реформ. І нарешті, це вже не питання, це вже просто ремарка, що ми за те, щоб Національний банк працював фахово, професійно, незалежно в інтересах українців. Бо незалежність – це не означає не дослухатись до здорового глузду, не дослухатись до реального сектору економіки, не дослухатись до парламенту. Незалежність – це означає не піддаватися на необґрунтований тиск і вплив з різних вулиць і кабінетів, про які ви знаєте, і в тому числі з-за кордону. Дякую. Ми з великим задоволенням послухаємо відповіді на компетентні глибокі питання. Ну, ми з паном Галасюком. Потім Дельта-банк, Лагуна, потім інші великі банки, за які корупцію платять українці з власної кишені. По-перше, чому Національний банк допустив оці величезні дірки розкрадання? Куди ви дивилися? Якщо у вас в режимі онлайн є можливість моніторити ситуацію, ви бачите больові точки, ви можете проводити діагностику і реально впливати. Чому ви не впливали? Чому ви не прикрили ці корупційні кормушки злодійські для виведення капіталу? І фактично сьогодні українці платять за вашу бездіяльність і безвідповідальність. Історія з банками, які були виведені в фонд, накопилася не за один рік, вона накоплювалася за весь період існування банківської системи. І про це показав дослідження компанії Кролл по Приватбанку, де історія тягнеться від 2006 року. Аналогічно можна зробити висновок і по інших банках. Національний банк як регулятор зробив свою роботу, проаналізував, і банки або докапіталізовувалися, або... Протест. Ну, ви не відмовились. Ви є дійсно багата людина. Ви є самостійна людина. Але навіть гроші, як виявляється, не роблять людину самостійною, а можливо і більш зв'язаною. Тому в мене дуже великий сумнів, чи під вашим керівництвом Національний банк все ж таки, він буде самостійним в своїй діяльності, в нього буде пріоритет в основах економіка і фінансова стабільність країни. Чи ви знову ж таки будете отримувати доручення з банкової під певні бізнеса, чи від валютного міжнародного фонду, який як кредитора, який вимагає від України? Тобто ви не можете представляти кредитора. Ви повинні представляти країну. А ви представляли до сьогоднішнього дня кредитора одну із сторін. Тому в даному випадку, як ви бачите те, що ви будете самостійний як банкір на цій посаді? Наскільки Національний банк при вас зможе стати самостійним і чути всі сторони процесу? Я хочу сказати і хочу запевнити, що в разі обрання мене на посаду голови Національний банк буде залишатися незалежною інституцією, як це ми бачимо протягом останніх 2-3 років. Повірте, я не отримував протягом останніх 9 місяців виконуючи обов'язки жодних вказівок ні з Грушевського, ні з Банкової. І надіюся, що така позиція залишиться і на перспективу. Національний банк справді незалежний. І не тільки протягом останніх ваших 7 місяців керування, а й протягом всіх років. Незалежний від здорового глузду. І незалежний від української економіки. І національних інтересів України. Ви проводите політику, яка зв'язує вітчизняний бізнес, яка обмежує можливості людей отримувати роботу в рідній країні. Тому що для того, щоб розвивати економіку, треба кошти. А ви вилучаєте ці кошти. Ви обмежуєте доступ до кредитних ресурсів,
І для вас головні параметри – це що вам скажуть у Вашингтоні чи в Брюсселі. Замість того, щоб прислухатися, що вам скаже український народ і українські національні інтереси. Тому хотілося б, щоб ви були незалежні якраз від зовнішніх впливів, а не від здорового глузду. А щодо того, що вами не керує Банкова, ну не розказуйте нам, вами не керує. Ви звідти не вилазите із Банкової. Скільки на цьому тижні ви там були? Ні разу. А минулого тижня? Тоже ні. А скільки разів вам дзвонили? Тоже ні. Ні разу. А як же ви з президентом спілкуєтесь? Я з президентом спілкувався ще перед поїздкою його в Давос. А з ким ви від влади спілкуєтесь? Спілкуємося з Міністерством фінансів. І все? Ну, як саме частіше. Саме частіше. На профільному комітеті буваєте, Олег Валерійович, на відміну від пана Гонтаря. Сергій Рибалка, питання, будь ласка. Але профільний комітет, да, профільним комітетом, якраз ви сказали, що є купа законів, які треба проголосувати в парламенті для того, щоб ну, банківська система була міцніша і краща. І правильно сказав Олег Валерійович, що, наприклад, кредитний реєстр ми 4 рази голосували, і сьогодні він буде стояти в порядку денному. Тому до мене прохання, чи в якості ВО, чи голови Національного банку, коли в країні слабка економічна ситуація, голова Національного банку повинен з парламентом. Це політика, яка не дає Україні майбутнього. Я майбутній голова Національного банку, я зміню цю політику. Я вам дам дешеві кредити, я дам можливість розвиватися бізнесу, я буду проводити незалежно від влади і від будь-яких зовнішніх впливів політику Національного банку. Ми будемо долати корупцію в банківській сфері, ми захищатимемо інтереси вкладників, національного бізнесу, юридичних осіб. От що мали ви сказати. А ви що прийшли сказали? Ми у Львові будуємо якийсь завод, ми там ще щось робимо і так далі. Мені здається, що вам краще зайнятися бізнесом, приватним бізнесом, своїм. Тут у вас краще виходить, ніж захист національних інтересів України. Колеги, ви згодні зі мною? Чи може є ті, хто хоче підтримати цю компрадорську політику? Немає. Яків Васильович, бажаємо вам здоров'я. Журналістам хочу сказати, цей кандидат заслуговує на повагу. На повагу як людина, але як професіонал... Не треба, щоб такі професіонали керували нашою країною. Того так і живемо. Тому бажаю вам успіхів. Дякую. Усього вам найкраще. Дякую. До побачення. До побачення. Обговоримо, колеги, нашого достойного кандидата. Дякую. Я надіюсь, результати потім не скажуть. Побачите на табло в залі результати. Ніяких корупційних змов. Може, я ще думку подумаю. До зустрічі, все найкраще. Шановні колеги, я думаю, що відбулася дуже предметна дискусія, дуже компетентна і дуже серйозна. Хто за те, щоб не підтримувати кандидата Смолія на посаду голови Нацбанку? Не підтримувати. Одноголосно. Фракція Радикальної партії не підтримує. Всі в зал. Там же стали говорить. Нет, это не надо. Это стратегия.